Що б ти зробив сьогодні, якби знав, що це твій останній день? Не через страх, не через жалість, а тому, що тобі точно відомо, сонце більше не зійде для тебе. Притча про дату. У далекому східному краю, де гори обіймають небо, а ріки шепчуть таємниці предків, існував невеликий затишний храм на вершині пагорба. Його звали Храмом останнього дня. Ніхто не знав, хто його побудував, але кожного ранку там з'являвся старий ченець на ім'я Лан. Він жив там один, серед кам'яних статуй, старих свічок і книг, написаних ще до пам'яті людей. Його очі були глибокі, немов безодня, а голос тихий, наче шелест листя перед дощем. Люди приходили до нього з усіх кінців країни. Хтось шукав відповіді на питання про болість, хтось про кохання, хтось просто хотів почути слово, яке зігріло б душу. Але всі вони чули одну й ту саму річ – Лан знав дату їхньої смерті. Не те, що він бачив майбутнє чи мав дар пророкування. Ні. Він не казав «ти помреш у віці 67 років від хвороби серця». Ні. Він давав кожному маленький конверт, запечатаний чорним воском, і казав «у цьому конверті твоя дата». Ти не повинен її відкривати. Ти повинен жити так, ніби вона відкрита щомиті. Люди брали конверти, хтось сміявся, хтось плакав, хтось викидав його одразу. Але більшість носили з собою, і життя кожного з них змінювалося. Одного разу до храму прийшов молодий чоловік на ім'я Мей. Він був багатим, красивим, володів багатьма маєтками, мав молоду дружину, 2 синів і слуг, які виконували кожен його погляд. Але він був нещасливим. Він прийшов до Лана не тому, що боявся смерті, а тому, що втратив сенс життя. Він сказав: «Я маю все, але нічого не відчуваю. Навіщо я живу?» Лан мовчки взяв аркуш паперу, написав щось, запечатав у конверт і подав Мею. «Це твоя дата. Ти не маєш її відкривати. Ти маєш жити з нею». Мей усміхнувся. «Я не боюся смерті. Я багатий, я маю владу, я живу як хочу». «Тоді чому ти прийшов сюди?» – спитав Лан. Мей замовк. Він не міг відповісти. Він повернувся додому, поклав конверт у золоту скриньку і забув про нього. Але через тиждень, коли він бачив, як його молодший син грає з дерев'яним конем, він раптом згадав про конверт. Він узяв його до рук, подивився на печатку і відчув, як серце стиснулося. Він не відкривав його, але відтоді кожного ранку, перед тим, як встати з ліжка, він брав конверт, тримав його в руках і думав: «Що я зроблю сьогодні, якби це був мій останній день?» І життя Мею змінилося. Він перестав ганятися за новими маєтками, він більше часу проводив з дітьми, він почав вчити їх грати на флейті, яку сам колись навчався. Він посіяв сад біля будинку не для краси, а для того, щоб діти могли рости серед квітів. Він почав приносити їжу бідним не через почуття провини, а тому, що раптом зрозумів, вони так само бояться, так само мріють, так само люблять. Одного разу він побачив, як його дружина плаче. Він підійшов, обняв її, вперше за роки. «Чому ти плачеш?» – спитав він. «Я боюся», – сказала вона. «Ти змінився. Я не знаю, хто ти тепер. Я той самий, але я нарешті став собою». І вона засміялася крізь сльози. Роки минули, конверт так і залишався запечатаним, але кожного ранку Мей брав його до рук. І кожного ранку він жив трохи глибше,
трохи щиріше, трохи більше, ніж учора. Одного разу до храму прийшла жінка на ім'я Сін. Вона була лікарем, врятувала сотні життів, але сама була порожня. Вона сказала Лану: «Я втомилася. Я врятую людей, але не можу врятувати себе. Я боюся, що прожила не те життя». Лан дав їй конверт. «Це твоя дата. Не відкривай її. Живи з нею». Сін повернулася додому, поставила конверт на полицю. Але в ту ніч їй приснився сон. Вона стоїть на березі ріки, а на іншому боці її мати, яку вона не бачила 20 років. Вони махали одна по одній, але не могли перейти ріку. Коли Сін прокинулася, вона взяла конверт і сказала: «Якщо це мій останній день, я маю зробити те, що відкладала». Вона поїхала до села, де жила мати. Коли вона приїхала, мати вже не впізнала її. Вона старіла, втратила пам'ять, але Сін сіла біля неї, взяла її руку і сказала: «Мамо, я повернулася». І мати подивилася на неї і раптом усміхнулася так, ніби весь світ став кращим. Сін залишилася там, вона кинула роботу в місті, стала доглядати за матір'ю, допомагати сусідам. Вона відкрила маленьку лікарню в селі. Люди казали: «Ти втратила кар'єру». Але вона відповідала: «Я знайшла життя». Конверт вона носила з собою, ніколи не відкривала, але він був її компасом. І ось одного дня до храму прийшов сам Лан. Він був старий, його тіло вже не слухалося, але очі світилися ясніше, ніж раніше. Він сів біля дверей, поклав перед собою 3 конверти: один для себе, один для Мейу, один для Сін. І чекав. Через кілька днів прийшов Мейу. Він уже був сивим, але очі його були молодими. «Чому ти дав мені конверт?» – спитав він. «Я ніколи його не відкривав і ніколи не відкрию». «Я дав тобі не дату смерті», – сказав Лан. «Я дав тобі дату життя». Мею замовк. Потім запитав: «А що було б усередині, якби я відкрив?» «Нічого», – відповів Лан. «Усередині було порожньо, бо дата – це не число, це не день, місяць, рік. Дата – це свідомість, що кожен день може бути останнім, і тому кожен день має бути житим повністю». Мею сів поруч. Плачучи, обняв старого ченця. «Дякую», – прошепотів він. «Ти дав мені не страх, ти дав мені свободу». Потім прийшла Сін. Вона була в простому одязі, з косою, зібраною в вузол. Вона подивилася на Лана. «Я жила з конвертом», – сказала вона, – «і тепер я не боюся нічого». «Ти ніколи його не відкривала?» «Ні, і не відкрию, бо я знаю, мій останній день – це кожен день, коли я не люблю». Лан посміхнувся. «Ти зрозуміла найглибшу правду». І тоді він узяв свій власний конверт, розірвав його і випустив у вітер порожню оболонку. «Я жив з цим конвертом 40 років, і кожного ранку я думав, якщо це мій останній день, чи зробив я щось доброго, чи сказав я тебе люблю, чи простив, чи пробачив». Він подивився на небо. «Смерть не страшна. Страшне – це прожити життя, не відчуваючи його. Страшне – це дочекатися останнього дня і зрозуміти, що ти нічого не зробив, що мало значення». Мею і Сін сиділи мовчки. Вітер грав у листях, сонце сідало за гори. «Чому ти давав конверти?» – спитав Мею. «Бо люди живуть, ніби вони будуть жити вічно. Вони відкладають любов, відкладають прощення, відкладають мрії. Вони кажуть: завтра, наступного року, коли все вляжеться. Але життя не чекає. Воно тече, і одного разу воно закінчується.
і тоді вже нічого не повернеш. Але ж ти знав, коли хтось помре? Спитала Сін. Ні, я не знав, і ніхто не знає. Але кожен із нас має дату, невідому, непередбачувану. І ця дата не приговор, це нагадування. Нагадування про що? Про те, що життя – це не довгий шлях, це послідовність моментів. І якщо ти проживеш кожен момент так, ніби він останній, ти проживеш усе життя за один день, і ще один, і ще. І ось, що найважливіше. Неважливо, скільки в тебе днів. Важливо, чи ти живеш кожен з них. Тому, коли ти прокидаєшся сьогодні, спитай себе, якби сьогодні був мій останній день, чи зробив би я те, що планую? Чи сказав би я тебе люблю? Чи пробачив би? Чи жив би по-справжньому? Якщо ні, зміни день, бо твоя дата вже існує. Ти просто не знаєш її. І це найкраще, що могло з тобою статися. Мудрість притчі. Життя не вимірюється роками, а глибиною прожитих моментів. Знання про кінець не має паралізувати, а має пробуджувати. Коли ми усвідомлюємо, що кожен день може бути останнім, ми перестаємо відкладати те, що справді важливе. Ми починаємо любити глибше, прощати швидше, діяти сміливіше. Смерть – не ворог життя, вона найсуворіший його вчитель. Вона нагадує – час не повернеш. Але кожен новий день – це шанс почати знову. Не чекай коли-небудь, почни зараз, бо твоя дата вже настає, крок за кроком, день за днем. І тільки ти вирішуєш, чи проживеш ти її по-справжньому.